Вона була для своєї дочки найближчою людиною, але несподівано померла від серцевого нападу. Кейтлін було неймовірно важко змиритися із втратою. І тоді її чоловік здійснив для коханої справжнє диво. Перевів голос померлої матері в осцилограм і зробив дружині звукове тату. Тепер за допомогою смартфона вона може озвучити татуювання і в будь-який час почути рідний голос, що промовляє «З днем народження, дівчинко!». Справжні дива живуть поруч із нами.